Уперше в історії президентом Єврокомісії стала жінка. Це екс-міністр оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн. Чим вона відома, як відреагувала на нове призначення, в матеріалі Світлани Чорницької. Інтрига зберігалася до самого кінця. До останньої хвилини не було зрозуміло, чи має фон дер Ляєн достатню підтримку серед євродепутатів. Врешті, після таємного голосування, мінімальною більшістю голосів, Європарламент таки затвердив її кандидатуру. Для мене це велика честь, і мене переповнюють емоції. Дякую за вашу довіру. Це символ вашої віри в об'єднану і сильну Європу, яка готова боротися за майбутнє, а не битися між собою. Це історичне призначення, адже вперше Єврокомісію очолила жінка. І вже з 1 листопада вона візьметься до виконання своїх обов'язків. Про себе фон дер Ляєн часто говорить. Мама – лікар і політик. У неї 5 дочок і 2 сини, наукова ступінь доктора медицини та чималий політичний досвід. Прощаються з пані Урсулою на батьківщині. Це офіційна передача обов'язків наступнику фон дер Ляєн. Вранці вона склала з себе повноваження міністерки оборони Німеччини. 60-річна політик – близька соратниця канцлерки Меркель. Сьогодні ви звільняєтесь з посади міністра оборони Німеччини, щоб з усіма силами готуватися до нової роботи. Ми всі знаємо, який тісний зв'язок між нашою національною та європейською політикою. Тож ваша відставка як міністра – це не прощання, а початок нової частини вашого служіння Європі. Це дуже вдалий поворот кар'єри для пані Урсули, адже на батьківщині вона не надто популярна, насамперед через катастрофічний стан армії. Фон дер Ляєн не раз закликали піти у відставку. Крім того, вона потрапила у корупційний скандал. Наразі триває розслідування щодо залучення надто дорогих консультантів для міністерства. Тепер німкеня готується до переїзду в Брюссель. Вона очолить одну із ключових євроінституцій. Комісія розробляє європейське законодавство, готує проект бюджету та стежить за витратами ЄС. А її президент автоматично стає одним із найвпливовіших політиків Євросоюзу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».